працівниками Суворовського відділу поліції затримано 69-річного чоловіка, який підозрюється у вбивстві своєї знайомої. Під час слідства стало відомо, що пенсіонер приходив до жінки з пропозицією створити сім'ю, але почувши відмову, він схопився за молоток і кілька разів ударив ним жінку по голові. Після цього він пішов геть, а поліцію викликала сусідка, яка знайшла жінку без ознак життя. Крім цього, з оселі вбитої зникли гаманець, телефони і золотий ланцюжок. Слідчі дії нині тривають. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за пунктом 6 частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» та частиною 4 статті 187 «Розбійний напад».